Представники апелянта переконані, рішення суду першої інстанції побудоване на хибних висновках. На сесії 22 вересня голові облради не віддавали повноваження призначати чи звільняти керівників комунальних закладів. Повноваження залишилися у Вінницької обласної ради, а також у депутатського корпусу, у зв'язку з тим, що остання фраза пункту 5 гласить цього скарженого рішення, тому що всі розпорядження голови обласної ради стосовно звільнення та прийняття керівників підлягають обов'язковому затвердженню на сесії голови обласної ради. При цьому представники облради визнають, розпорядження про звільнення чи призначення головних лікарів вступали в силу одразу ж після їх підписання Сергієм Свитком. Тож адвокат депутата Івана Лєти переконана, обговорити під час засідання сесії запропоновані кандидатури депутати змоги не мали. На розгляд пленарного засідання виноситься, як уже зазначили представники обласної ради, лише сам факт затвердження розпорядження. Причому, так як стає очевидним, то це розпорядження має бути обов'язково схвальним. Тому що якщо депутати його не затвердять, то тоді виходить якийсь юридичний колапс. До того ж, як зазначила адвокат, на позачергову сесію депутати виносили зовсім інші питання. 22 лютого вони одностайно голосували за припинення насильства в країні. Тож припускає, дозвіл голові облради на призначення керівників комунальних закладів депутати могли і не розглядати. Саме рішення формулювалося після проведення сесії. Проекту рішення на руках ні в кого не було, і ніхто його не читав, і не звертав увагу на те, скільки пунктів може містити це рішення. У свою чергу апелянти переконані, на той момент питання призначення головних лікарів диктувалося вимогами часу. Адже у попередніх керівників вичерпались контракти, і їх необхідно було або продовжити, або розірвати. З метою оперативного керування було прийнято саме таке рішення щодо надання повноважень в межсесійний період голові підписувати такі розпорядження. Не може бути обґрунтовано ні буремним часом, ні якоюсь оперативністю вирішення порушення норм закону і норм Конституції. Не може бути ні доручено, ні делеговано питання, які віднесено до колегіального органу одноособово голові ради. Заслухавши обидві сторони, суд вирішив зробити паузу у засіданні. Апелянтів зобов'язав передати за наявності стенограму, протокол та відеозапис засідання, а також список осіб, які звільнені або призначені Сергієм Свитком на посади головних лікарів, та копії відповідних розпоряджень. Наступне слухання 15 жовтня. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко. Новини телеканал «Віта».